На Чернігівщині півсотні дітлахів із тяжкими діагнозами можуть залишитися без школи-інтернату. Чиновники планують її закрити, а дітей пропонують перевести до інклюзивних класів у звичайні загальноосвітні заклади. Вчителі-дефектологи інновації не раді, батьки взагалі обурені. Більше у наступному сюжеті. Квадратики будуть складати. 12-річний Богдан навчається у 4 класі Батуринської школи-інтернату. Там і проживає. І тільки на вихідні його забирає мама. Каже, за 4 роки син навчився рахувати, читати і писати. Хоча в 1 класі навіть ручку не міг втримати. Він у нас не вмів не їсти сам. Говорив, він і зараз не дуже такий, ну, говорив зовсім нічого. Він не вмів нічого сам. А тепер він, оце вже 4 роки, ось буде він тут. Це для мене порятунок, я не знаю, що далі робити, як закриють. Його в обичну школу не можна здати. Батуринська школа-інтернат має 3 корпуси, кілька гектарів власного саду та городу. Нині тут живуть 53 вихованці, у кожного з яких по кілька тяжких діагнозів. Аби допомогти дітям у розвитку, створили спеціальні класи та реабілітаційні кімнати. Все, що світле є у цих дітей, щоб не казали про наші інтернати, але все, що світле у них є, це оця школа. Там, де вони пляшуть, там, де вони співають, там, де вони розвиваються, там, де вони вирізують, там, де вони живуть повноцінним життям. За межі школи вийдуть, вони цього життя не будуть мати. Та раптом школа-інтернат потрапила під програму оптимізації. Чиновники з облуправління освіти заявили, утримувати заклад дорого. Мовляв, на цю школу щороку з облбюджету йде понад 5 мільйонів гривень, а дітей у закладі мало. Отож, батькам пропонують перевести дітей до інклюзивних класів у звичайні загальноосвітні школи. Наша позиція така. Дитина, якщо може засвоювати той рівень знань, наряду з однолітками, маючи певні нозології, і може по рішенням відповідних психолого-медико-педагогічних консультацій навчатись у загальноосвітній школі, то дитина повинна і навчатися в загальноосвітній школі. Інклюзивна освіта може бути колись якісною, але ж повинен пройти час, щоб суспільство зрозуміло. Юристи переконують, остаточне рішення про закриття школи-інтернату можуть ухвалити лише на сесії облради, після погодження з громадою. Якщо орган місцевого самоврядування приймає рішення, яке значно впливає на розвиток регіону, на захист та забезпечення прав і інтересів громадян у цьому регіоні, він має провести обговорення цього нормативно-правового акту. Закриття, реорганізація, ліквідація, оптимізація навчального закладу значно впливає на захист і реалізацію прав громадян в частині саме забезпечення права на освіту, яке гарантоване статтею 53 Конституції. А батьки вихованців вже попередили, якщо чиновники спробують самовільно закрити інтернат, то приведуть своїх дітей під стіни обласного управління освіти, аби посадовці на власні очі побачили, чи здатні такі діти навчатися у звичайних школах. Діана Клочко, Наталія Тягнирядно, новини телеканалу Інтер, Чернігівська область.